Попри коронавірус, у Черкасах таки хочуть провести концерт до Дня міста. У мерії твердять, скасувати його не можна, бо вже заплачені аванси. І пропонують замість долини Троянд провести автоконцерт в аеропорту, аби регулювати потік глядачів і зберегти дистанцію між ними. Також у мерії хочуть лишити спортивні заходи. Ось такі пропозиції чиновників не підтримала комісія з надзвичайних ситуацій. Нагадаю, напередодні місто вже відмовилося від світлового фестивалю. Заплановані на нього 3 мільйони гривень спрямують на потреби шкіл. Концерт до Дня міста має обійтися в понад мільйон.